Я вас вітаю в ефірі «Точка зору». В гостях у нас сьогодні Денис Скорий, директор Харківського обласного центру онкології. Поговоримо сьогодні, зокрема, про розвиток медичного закладу. Вітаю вас. Добрий день. Дякую, що прийшли до нас в гості. І почнемо з того, що вже 5 років виповнюється, як ви очолюєте наш обласний, Харківський обласний онкологічний центр. Є багато чого позитивного за цей час, багато здобутків. Давайте поговоримо про це. Чим ви пишаєтеся на сьогоднішній день? Ну, ви дуже вірно сказали, що майже 5 років виповняється. Я хочу сказати, що нашу діяльність, я маю на увазі медичну діяльність, ми розпочали із 1 січня 2017 року. Наше підприємство було створено в 2016 році, але медична діяльність розпочала свою активність в 2017 році. І якщо казати про результати, це, мабуть, саме головне. Так? Як можна проаналізувати діяльність закладу або діяльність якоїсь людини? Ну, всі результати їх можна розподілити на якісь фрагменти. Так? Якщо казати про, мабуть, основний фрагмент, так? Тобто нашу медичну діяльність і результати нашої медичної діяльності, то, ну, по-перше, я хочу сказати, що, мабуть, це саме головне, що ми зробили, це ми збудували дуже надійну команду професіоналів, яка були запрошені лікарі із різних куточків України, і в 2017 році ми створили цю команду, яка розпочала свою активність і яка здобула результати, про які ми будемо казати трошки пізніше. І навіть з Києва приїхали спеціалісти, так? З Києва, з Вінниці, з Донецьку, з Луганської області і так далі. Тобто це така, ну, дуже-дуже інтернаціональна, так можна казати, команда. Тобто, перше, це команда. Ну, по-друге, дуже важливо, це такі базові речі. Ми перейшли на міжнародні стандарти лікування. Це стандарт, онкологічний стандарт NCCN або ESMO. Це американські та європейські стандарти, які ми зараз застосовуємо рутинно в своїй практиці. Більш того, дуже важливим моментом в лікуванні кожного онкологічного хворого є мультидисциплінарні команди або мультидисциплінарні комісії. Тобто кожен пацієнт, який потрапляє із підозрою або із встановленим діагнозом онкологічного захворювання, він потрапляє на медичний такий консіліум, мультидисциплінарну комісію, яка в нас 7 профільних мультидисциплінарних комісій, які в своєму складі мають лікарів, хірургів-онкологів, які займаються, наприклад, там, патологією печінки та підшлункової залози, або там, патологією там, онкогінекології, або там, патологією голови та щі і так далі. Це от такі напрямки. Вони мають в своєму складі променевих терапевтів. Вони мають в своєму складі хіміотерапевтів, вони мають в своєму складі патологів, радіологів і так далі. Тобто це фахівці різних направленостей, які створюють стратегію лікування хворого. Тобто це, я ще раз кажу, що це базовий такий підхід, який використовується в провідних міжнародних центрах, в багатьох центрах і нашої країни. І лише завдяки такому підходу можна досягти результатів, найкращих результатів. А як було раніше? З чим можна порівнювати? Ну, дивіться, раніше формально були такі команди, але вони не відповідали тим вимогам, які на сьогодні є. Тобто не використовувались міжнародні стандарти зовсім. Рішення приймались, коли основний представник цієї команди, він говорив, що треба оперувати, або треба там променеву терапію проходити завдяки там тому досвіду, який він мав. Тобто не використовувались досвід, міжнародний досвід і оці міжнародні стандарти. Це дуже важлива річ.
Якщо ще казати про результати, результати так, тобто, якщо підвести риску і сказати, що нам вдалося. Ну, по-перше, це мабуть, основні показники – це летальність. На сьогодні ми маємо летальність, яка в 5 разів нижче, ніж летальність, яка була в 2016-2015 роках. В 5 разів. Це результат. Якщо брати післяопераційну летальність, тобто ті хворі, які потребують, які проходять хірургічне лікування, летальність на сьогоднішній день вона в 2 рази нижче. При тому, що оперативні втручання на печінці, оперативні втручання на підшлунковій залозі, вони взагалі не виконувались. Не було операцій із судинними резекціями, не було оперативних втручань із необхідним обсягом лімфатичної дисекції, коли удаляються лімфатичні вузли там регіональні там першого, другого, там третього рівнів і так далі. Тобто, коли ми дуже розширили перелік оперативних втручань, тобто логічно повинна була би підвищити летальність, бо ми оперуємо і пацієнтів, які мають високі, дуже високі ризики. Тих, кого раніше не провели. Тих, кому раніше відмовляли в оперативних втручань. Але завдяки тим технологіям, які використовуються, завдяки цьому мультидисциплінарному підходу, завдяки апаратурі, ми трошки пізніше я розкажу і про це, вдається досягти таких результатів. На сьогоднішній день ми лікуємо більше 20 тисяч випадків онкологічних захворювань в рік. Це стаціонарні випадки. І, ну, мабуть, так. І кількість оперативних втручань вона збільшилась. Кількість проведених хіміотерапій збільшилась. Є певні проблеми, пов'язані із променевою терапією. Вони, на жаль, залишаються, бо ми не маємо на сьогоднішній день лінійних прискорювачів, які потребують на сьогодні майже всі протоколи лікування, сучасні протоколи лікування. Ми маємо надію, що ця ситуація у нас зміниться, але, на жаль, це ще залишається дуже великою проблемою в нашому онкологічному це центрі. Обладнання це дороговартісне, це так? Обладнання. Воно дуже дороговартісне, воно коштує десь там півтора-два мільйони доларів. Це один апарат для сучасної променевої терапії. Україна, взагалі в Україні є таке обладнання? Дивіться, взагалі таке обладнання є, але ну, зовсім не всі області мають це обладнання. Це що стосується медичної, це так складового? Так. Далі так. Ми поговоримо, давайте все ж таки про обладнання, яке обладнання так. Ви маєте? Ну, якщо казати ну, не тільки про обладнання, да, давайте там про матеріально-технічні зміни, які відбулися. Якщо вспоминати, я дуже-дуже гарно пам'ятаю час, коли ми прийшли в онкоцентр, коли там була дуже велика проблема з дахами. Коли був дощ або там сніг, нашим пацієнтам були ну, такі жахливі умови. Там були тазики, які ну, підставляли під цей дах там, цілу добу там, санітарки там, мили ці поли і так далі. Це була дуже велика проблема. Ну, саме такі асоціації у людей, у харків'ян з памірками, так? Так, і, на жаль, так. Є. Це було, ну, це ж, дивіться, це будівлі там, 36-37 років, це довоєнні будівлі, і вони були в дуже жахливому стані, і це була велика проблема. На сьогоднішній день ми маємо всі корпуси, які ми маємо 4 корпуси, вони із відремонтованими дахами. Якщо казати про палатний фонд, то десь біля 40-45% палатного фонду відремонтовано. Ми маємо дуже великі зміни із обладнанням. Якщо казати про хірургічне обладнання, наркологічне обладнання для проведення наркозу, дихальне обладнання і так далі, то ми маємо на сьогоднішній день весь спектр цього обладнання необхідний для 100% відповідності міжнародним стандартам.
це і електрохірургічне обладнання і так далі. Тобто це дуже великий перелік. Якщо казати про залишкову вартість, оце такий дуже наглядний приклад, залишкову вартість усього майнового комплексу, який ми отримали в 2017 році, і кошторис обладнання матеріальної бази, яку ми маємо зараз, то вона перевищує в 5 разів. Тобто ми в 5 разів збільшили оцей майновий комплекс, вартість цього майнового комплексу. За 5 років в 5 разів. Як вдалося вам це розробити, бо там все обладнання дуже дороге і, в принципі, все дороге. Так. І ремонти, і так далі. Дивіться, певний час ми мали дуже великі проблеми, і в нас не було стосунків із обласною радою, обласною адміністрацією. Mm-hmm. Це було на спочатку якби нашої роботи. Але ситуація змінилася, коли прийшла Юлія Олександровна Світлична, вона об'єктивно оцінила цю ситуацію, вона розпочала будівництво нового онкологічного, це проєктування, будівництво онкологічного центру. І коли ці стосунки, вони трошки наладились, почалися зміни, почалися там ремонтні роботи. З іншого боку, дуже багато інвестицій було залучено із сторони там благодійних фондів, із пацієнтських фондів і так далі. Дуже багато ми отримали матеріального ресурсу, коли ми підписали договори з Національною службою здоров'я. Угу. Це суттєво змінило наш кошторис, наші можливості, і завдяки цьому співробітництву ми на сьогоднішній день, в цьому місяці, ми очікуємо придбання нового комп'ютерного томографу. Це дуже великі можливості, які ми отримаємо, і в першу чергу отримають наші пацієнти, коли буде можливість для виконання сучасної, я повторюю, сучасної комп'ютерної діагностики в нашому закладі безкоштовно для пацієнтів. Тобто, бачите, залучені кошти і обласного бюджету, і там національного бюджету, благодійні фонди, пацієнтські фонди, Національна служба здоров'я. Це такий от комплексний підхід, який і дав можливість таких змін. Угу. Чи є на сьогоднішній день такі операції, оперативні втручання, які, на жаль, ви ще не можете виконувати пацієнтам? Дивіться, є дуже велике направлення, яке зветься там трансплантологія, угу, яке, на жаль, в нашій області ще немає жодних кроків для якихось змін. Тобто трансплантація лише нирки виконується в нашому місті. Щодо інших органних трансплантацій, на жаль, ні. Це дуже велика проблема, і я вважаю, що коли новий сучасний онкоцентр, він буде зданий, і ми будемо мати можливість в першу чергу, у нас є дуже бракує площів для виконання певних високотехнологічних процедур. То якщо ми будемо мати ці можливості, то ми освоїмо і програму трансплантації. Відомо, що лікування онкології – це таке дороговартісне лікування, і є така думка у людей, що в принципі і в Україні це дорого, і за кордоном це дорого, і багато хто їде лікуватися все ж таки за кордон, бо з надією, що там буде краще лікування, якісне лікування, лікарі більш фахові. Що ви скажете про таку думку, яка зараз в нашому суспільстві існує? Бо, в принципі, не всі пацієнти довіряють вітчизняним лікарям, вітчизняним клінікам. Дивіться, це, як завжди, має там дві сторони. Так? Тобто є певні ситуації, коли в нашій країні неможливо виконання якихось технологічних процесів, які можливо виконати, наприклад, там в країнах Європи, або там Сполучених Штатах Америки, або там в інших продвинутих країнах. Але ми всі повинні розуміти, що для багатьох країн, які
займаються цим медичним туризмом. Це гроші. Угу. Це гроші, які клініка отримує на свій рахунок. І, на жаль, я хочу сказати, що досить багато клінік, які виконують недоброякісні процедури завдяки цій винагороди, які вона отримує з боку пацієнта. Угу. Тобто, ну, для цього потрібно підходити. Не можна казати там, що там усі пацієнти потребують лікування за кордоном, або усім пацієнтам можливо виконати високотехнологічну процедуру в нашій країні. Ні. Ну, для цього є дифференційний підхід, і є дуже багато і відділень, і клінік, які дуже фахово і дуже із міжнародними стандартами виконують ці процедури в нашій країні. Я вважаю, що спершу потрібно отримати консультацію фахового спеціаліста в нашій країні, оцінити можливості, оцінити ризики, і лише в тому випадку, якщо пацієнт не може отримати якісне лікування в нашій країні, то тоді вже звертатись до інших клінік в інших країнах. Не всі харківські пацієнти знають, що частково або повністю вони можуть отримувати лікування в Харківському обласному центру онкології безкоштовно. Дивіться, тут за останні десь там 2 роки відбулися дуже принципові зміни, і вони продовжують відбуватися. Ну, по-перше, на сьогоднішній день ми маємо дуже великий перелік медичних препаратів для лікування онкологічних хворих. І це стосується в першу чергу хіміотерапії, і це не тільки базові схеми хіміотерапії, це стосується і, наприклад, там деяких таргетних препаратів, наприклад, препарату трастузумаб, який в нас є, і пацієнти, мешканці Харкова, Харківської області, вони можуть отримати цю терапію повністю безкоштовно. Тобто, на жаль, на сьогоднішній момент дуже багато пацієнтів, вони не мають інформації, і якщо вони не мають цієї інформації, вони по сторінки вони звертаються до там приватних клінік, до інших клінік, де проводяться ця терапія, купують ці препарати в аптеках. А ці препарати ми маємо зовсім безкоштовно для наших пацієнтів. Тобто цю інформацію треба розповсюджувати, і кожен пацієнт або родичі пацієнтів можуть звернутися до нашого сайту або до сайту «Є ліки», де можна подивитись перелік препаратів, які в нас є в наявності. Якщо вони є, то пацієнт може їх отримати. Знаєте, не можу не поставити вам це питання про те, що останнім часом там засоби масової інформації в соціальних мережах почали поширюватися такі новини, так скажемо, про те, що начебто ви там залучені до корупції саме в онкологічному центрі і займаєтесь навіть кришуванням аптек, які працюють на території онкологічного центру. Якось так співпало це саме з майже закінченням вашого контракту, так, на посаді директора. З чим ви це пов'язуєте? Ну, дивіться, кожний випадок, там позитивний чи негативний, він має якийсь бекграунд, так? Угу. Тобто якусь основу. Воно, ну, нічого в нашому житті не відбувається просто так. Так? Ну, по-перше, якщо продивитись юридичну сторону цієї проблеми, то це фейкова інформація, і, наскільки я знаю, жоден засоб масової інформації, я не маю там на увазі там жовту пресу або там іншу, не опублікував цей фейк. Бо я усю інформацію, яка є стосовно цієї проблеми, яка підіймається зараз, я всю інформацію і юридичну базу, і всі документи виклав на своїй сторінці в Facebook. І більш того, там є результат роботи комісії, яка була від нашого власника обласної ради, яка дала
дала інформацію стосовно цієї проблеми. Тобто, ну, по-перше, ми як заклад подали до суду, і цей суд виграли. Тобто суд призначив виселення цих аптек. Це по-перше. По-друге, ми подали, на жаль, там власник і ці аптеки не схотіли це зробити добровільно, і ми подали цю інформацію і рішення суду до служби, яка займається виселенням. Угу. Так? Це друге. На жаль, вона не спрацювала. Ми це виконавча служба. Виконавча угу. служба, да. Так. Ми сповістили свого власника обласну раду, ми ще раз сповістили виконавчу службу. На жаль, результати на сьогоднішній день і по сьогоднішній день нема. Ну, це така проблема. Аптеки ці не працюють, вони не завдають шкоди територіальної громади і онкологічному центру, бо вони до сьогоднішнього дня вони платять за фактичне використання тих площів, які в нас є. Але так, ця проблема існує. Але я хочу спитати, а це чи це лише єдина проблема? І чи це лише проблема нашого закладу? Ні. Проблема полягає в тому, що в мене закінчується контракт. Нема фактів, є результати, вони дуже гарні, результати роботи команди. І, на жаль, ну, комусь треба там піднімати інформацію, робити якісь там фейки для того, щоб там, можливо, там продвинути своїх там кандидатів або ще щось. Я не знаю. Але, ну, це дуже дуже зрозуміла річ, чому це відбувається і чому це відбувається саме сьогодні. Да, це такі очевидні речі. А 5 років ви працювали, все ж таки ще багато планів. Які, окрім будівництва нового онкологічного сучасного центру, що ще в планах у вас? Ну, дивіться, оцей майбутній період, якщо казати про там якісь пропозиції щодо розвитку онкологічного центру нашого. На наступні 5 так, років. Так, то цей період можна розподілити на, мабуть, дві частини, дві такі дуже-дуже частини. Бо якийсь період ми будемо працювати в будівлях, які в нас є. Тобто, ну, нічого не зміниться. І в цих будівлях треба щось змінювати. Ну, по-перше, є в нас п'ятиповерховий корпус терапевтичний, і, на жаль, там нема ліфту. Це дуже велика проблема, бо деякі пацієнти, вони зовсім не можуть піднятися там на другий поверх або там на п'ятий поверх, де є клінічні відділення. І це дуже велика проблема, її потрібно буде вирішувати. І дуже важливо, що це не буде гроші, які будуть там виконані, так? Угу. Бо оцей п'ятиповерховий будинок, він буде використовуватися в майбутньому як хостел, як ми розуміємо, для тих пацієнтів, які, бо в нас ж буде міжрегіональний uh-huh. центр, і буде дуже багато. На сьогоднішній день ми десь 10% пацієнтів лікуємо не мешканців Харкова, Харківської області. В майбутньому цей відсоток дуже, дуже збільшиться, я вважаю, і будуть потрібні умови для проживання тих пацієнтів, які, і їх родичів, які приїжджають із других областей. Тобто ця будівля, вона буде використовуватися як хостел, це буде дуже зручно і не буде необхідності в госпіталізації пацієнтів для того, щоб він, ну, просто займав там ліжко, не виконуючи там хірургічне втручання або якусь там медичну процедуру або лікування. Це дуже покращить результати лікування. Ще дуже велика проблема – це проблема наших доріг. Вона, ну, частково вирішилася, але, ну, її треба вирішувати, бо це теж такі кроки на майбутнє і на коли буде новий вже онкологічний центр, ці дороги вони будуть використовуватися. Якщо казати про медичну частину, то дуже важливо зберегти цю команду. Це, мабуть, перше завдання, бо якщо складуться умови якісь там негативні і
в нас не буде цієї команди, то ми не зможемо нічого зробити в нових будівлях із новою апаратурою і так далі. Бо ми всі повинні розуміти, що команда, професіонали – це насправді головне. Все інше можна зробити, можна збудувати, можна купити і так далі. Це вже менеджмент, це оптимальне використання ресурсу або треба. Дуже велика проблема на сьогоднішній день в усій країні із медичним персоналом, із середнім і молодшим медичним персоналом. В нас така проблема теж є, і нам треба поліпшувати умови праці і збільшувати заробітну платню. Я бачу реальні шляхи для того, щоб вже в наступному році суттєво змінити ці позиції, і я вважаю, що нашому закладу вдасться і зберегти, і запросити і для працевлаштування середніх професіоналів середнього і молодшого медичного персоналу. Є деякі технологічні моменти, які ми дуже хочемо реалізувати в найближчим часом. Це вже такі професійні, я не буду казати про це, але це вже професійні такі моменти. Тобто, планів дуже багато насправді, бо дивіться, цей заклад був найгіршим в Україні. На сьогодні це не дивлячись на те, що будівлі старі, але технології, процедури, які використовуються, вони використовуються як в деяких клініках світового рівня. Тобто із найгіршого закладу ми перейшли в заклад, який на сьогодні вже 100% є одним із найліпших в Україні, що стосується там якості лікування, технології лікування і так далі. Що зробити, щоб цей був заклад номером один в Україні в онкологічному, серед онкологічних закладів? 100% розуміло, потрібен час, потрібен ресурс і потрібні дії з нашого боку, з боку власника обласної ради, обласної державної адміністрації. Я вважаю, що все це можливо, і за наступні 5 років, якщо буде продовжуватися будівництво, це нам 100% буде можливо. Я тоді бажаю вам успіхів, щоб за наступні 5 років ви ще в 5 раз покращили свої результати, Дякую. Своєї роботи і рятували людей. Дякую. Дякую. Це була «Точка зору». В гостях у нас сьогодні був директор Харківського обласного центру онкології Денис Скорий. Побачимось, бережіть себе.